Ну і до нашого ефіру долучається українка, яка виїхала до Польщі, Марія Шевцова. Пані Марія, ми раді вітати вас у нашому ефірі. Да, взаємно. Скажіть, коли ви виїхали? З початку війни чи трішки пізніше? Як це відбувалося? Виїхала 2 березня, але не з Одеси, тому що була в Буковелі і треба було доставити дітей з Одеси і потім виїхала з Буковеля до Кракова. Розкажіть, де ви зараз проживаєте? Чи ви поїхали до знайомих, чи ви зупинилися десь там, де для біженців предоставили умови? В мене були одні знайомі з Кракова, і вони дуже допомогли з квартирою. Це не їх квартира, але не потрібно поки що платити за неї. Волонтери допомогли їжею, одягом. І взагалі усі люди допомагають, як можуть. Скажіть, Марія, а от як ви зараз вже влаштувалися? Чи звикли, ну, скажімо так, до нового життя? Що потрібно, аби там зараз себе комфортно проживати? Чи йти потрібно одразу на роботу? От зараз які у вас плани? Взагалі вже облаштувалися, тому що допомогли люди. Бо в нас не було нічого. 2 дітей, моя мати і я, в нас були лише рюкзаки, ми приїхали на своєму авто маленькому, яке наразі зараз поїхало до Одеси допомагати там. Я його віддала, тому що воно мені тут не потрібне. Взагалі все є в нас. І люди, які приїздять зараз, вони теж отримують допомогу, але не так. Може, швидко і якісь труднощі будуть їх спіткати. Скажіть, а от, власне, за якими труднощами зіткнулись ви, коли перетинали кордон, та й, власне, зараз от зіштовхуєтесь? Нам дуже пощастило, ми перетнули кордон за 3 години лише. Так, це було 2 березня, на машині. Зараз ситуація різна. Кому деколи важко перетнути, деколи легше. Кому як пощастить. Це... А які труднощі зараз ви відчуваєте, знаходячись у Польщі? Ну, з чим, хто полишає країну, Україну, в Польщі можуть бути які труднощі? Напевне, труднощі психологічні – це по-перше. А так, дуже ми почуваємося добре, нам допомагають звичайні люди. Чекаємо допомоги від країни, такої вже якоїсь легалізації. Наразі зараз вже можна легалізуватися, але тим, хто перетнув кордон з Польщею. Пані Марія, так. Можна так. Я хотів сказати про те, що насправді ж Польщу поїхало найбільше біженців українських, це, здається, близько 1,5 мільйона людей. І, власне, скажіть, чи є ще місце в Польщі? Тому що я чув, що великі міста вже не приймають біженців. І де зараз розміщують? І взагалі, як поляки зустрічають вже зараз? Так і є. В Кракові вчора була на вокзалі. Дуже багато людей. В Катовіцах була на вокзалі теж менше людей. Краков переповнений, Варшава теж, але в маленьких містах ще є куди. Є люди, які готові допомогти. Звичайні люди, поляки, вони допомагають як можуть. І це не якісь слова, це мої приклади. Я одеситам допомагала поселитись біля Кракова. В великому будинку, там на декілька днів вони не могли так знайти, волонтери теж не могли допомогти, але в мене це вдалося мені, і я дуже рада, дуже щаслива, що так, бо маю багато людей, контактів, я фотограф, і, напевно, це мене рятує зараз. О, якраз розкажіть, якщо ви так фотограф, чи вже почали свої навики там вцілювати у Польщі?
Дивіться, мені пропонують вже якусь роботу, але я планую виїжджати далі, тому що тут буде складно, і якщо мені є куди їхати, то я гадаю, що так буде краще, і буде і полякам краще, і взагалі людям. А тобто, куди ви плануєте їхати? Там буде краще, тому що ми знаємо, що деякі країни, такі як Великобританія, там проблематично зараз перетинати кордон. Власне, і Німеччина теж казала, що вони не витримують вже наплив біженців. Так. В Німеччині так, дуже багато. Мої знайомі теж вже в Німеччині є. Наразі я знаю ситуацію зовні з багатьох країн, тому що маю багато людей і з ними спілкуюся. Але туди, куди я планую їхати, мене там чекають, і, напевно, може я там лишусь. Не знаю я. Тут ми в небезпеці, так нам здається, але кожного дня в нас теж війна. Така війна, знаєте, десь всередині, в сім'ї, кожного дня треба якийсь вибір. Ми знаємо. Робити, і це таке. Ми знаємо, що от вчора там колону, яка їхала до Білорусі та Росії, на польському кордоні тримали там майже три доби, здається. От люди там збираються, там є такі так активні, які готові хоч якось так допомагати, скооперуватися. І... Так, є. Багато. Поляки всі допомагають. Зараз зі мною сидить поляк, який допомагає мені відремонтувати машину. Це наша машина, колись була куплена, але вона зламалася, він допомагає мені як може. Ми передаємо своє вітання дружнім полякам. Дякую. Він вас чує. Але не розуміє, певно, так? Тому що... Ні, хоча повинен щось розуміти. А, до речі, з розмови, я знаю, що багато хто для них, проблема є спілкуватися польською, тому що вони її не знають. Як ви це питання? Ви знаєте польською? Мені пощастило, я колись 2 роки тому вчила польську на базовому рівні. Я розумію, можу там читати, мені легше. Але це не проблема. Не проблема. Для тих, хто не знає мову, не проблема. І знаєте, це, напевно, зараз ніде не проблема буде. Тому що будь-де є українці, і вони допомагають. І мене там чекають зараз і в Італії, і в Іспанії. Це ті люди, які вже якось кажуть, приїжджаємо, допоможемо. І це заспокоює, але, звісно, хочеться додому. Наостанок, скажіть, чи поляки ще не втомилися приймати українців? Що ви можете зараз порекомендувати нашим співвітчизникам, там, чи їхати до Польщі, або все ж таки рушати далі? Якщо є можливість, то треба, напевно, рушати далі, тому що тут вже буде важко, і полякам важко, і всім. Тому, якщо у вас є кому їхати в Польщі, то можете їхати, тому що вас... Але розраховувати на волонтерів та державу – це можна, але... Я б рекомендувала інші країни розглядати для евакуації. Якось так. Дякуємо, Марія, вам за детальну інформацію щодо життя українців у Польщі.